Дякую за те, що залишаєтеся з нами. Ми продовжимо прямий ефір програми «Громадська приймальня». Незмінно о 15:15 розпочинаємо її у розрізі депутатської приймальні. Сьогодні до нашої студії завітала депутат Київської міської ради, представниця депутатської фракції «Солідарність» пані Наталія Маслова. Пані Наталія, дуже рада вас вітати. Добрий день. Доброго дня. Шановні глядачі, прошу, 223-09-71, незмінно вам нагадаю номер телефону прямого ефіру. Пані Наталія, як я вже зазначила, дійсно є представницею депутатської фракції «Солідарність». Окрім того, вона є також заступницею голови постійної комісії Київської міської ради з питань регламенту та депутатської етики. Рідко, насправді, до нас приходять представники цієї комісії, тому що це одна з таких найменш численних, насправді, комісій у Київській міській раді. Однак питання вирішує важливі, тому ми від вас також будемо чекати відповідних дзвінків на цю тему. І, звичайно, округ номер 80, роблю на цьому акцент, це масив Виноградар, Подільський район. Будь ласка, виноградарці, ми чекаємо ваших дзвінків, долучайтеся також активно з вашими проблемами, тому що пані Наталія також, відповідно, працює на окрузі досить активно і переконана, що буде мати змогу прокоментувати будь-які ваші дзвінки і ваші проблеми саме на окрузі номер 80, масив Виноградар. Ще раз на цьому наголошую. Ще раз, 223-081, вже почнемо приймати ваші дзвіночки. Пані Наталія, ми незмінно на початку наголошуємо, які саме межі округу, тому що розуміємо, що це не весь Виноградар. Яка саме його частина і де знаходиться ваша депутатська приймальня? Прошу. Це частина, яка окреслюється проспектом Свободи, проспектом Правди та проспектом Василя Порика. Угу. Це так званий трикутничок і усі будинки, які входять до нього. Також є декілька будинків на проспекті Георгія Гонгадзе. Угу. Це 32Б, 32В, 32Г та 32З. Так, дякую дуже. І де депутатська приймальня знаходиться? Депутатська приймальня знаходиться за адресою проспект Правди, 62. Також хочу оголосити номери телефонів. Прошу, так. 044-228-06-80 і 073-438-23-63. Якщо є якісь питання під час ефіру або після ефіру, також прошу звертайтеся до приймання. Так, дякую дуже. Ми ще неодноразово впродовж ефіру наголосимо номери телефонів депутатської приймальні, якщо буде на це потреба. Тож прошу, будь ласка, почули, яка саме частина Виноградаря, 223-081, номер телефону прямого ефіру, з яким ми вже чекаємо ваших телефонних дзвінків. І ще раз наголошую, також постійна комісія Київської міської ради з питань регламенту та депутатської етики. Це якраз питання цієї комісії, які ми також будемо сьогодні раді від вас почути. Пані Наталія, ми цими тижнями переконана, що ви, так само, як і всі інші депутати Київської міської ради, готуєте звіт річний за перший рік роботи депутата ось у цій каденції. Розкажіть, які найосновніші моменти з вашої роботи впродовж цього року ви особисто хотіли б виділити? Прошу. Дуже багато питань, не можна зупинитися на чомусь окремому. Проте хочу зазначити, основними напрямками роботи були утеплення фасадів будинків. Було утеплено 3 будинки, ще 2 до кінця року будуть утеплені. Угу. Також це питання міжквартальних переїздів. Дуже багато було зроблено вже, ще тривають роботи, можу навіть назвати адреси, це проспект Правди біля 37-х будинків. Також дуже важливим було заміна вікон в декількох під'їздах. Також до кінця року будуть ще завершені роботи в 2 будинках, 4 вже були зроблені. Також було дуже багато встановлено дитячих майданчиків. Це було навіть на вимогу жителів саме Виноградаря. Так, вони дуже часто зверталися, робили підписні листи. Тобто офіційно письмово повністю звертається до вас? Так, звичайно, і на виконання цих доручень мешканців були встановлені ці дитячі та спортивні майданчики. Так, дякую дуже. Ну, це така дійсно більш господарська робота. От видно одразу, що дійсно робота по округу проводиться. Однак ми ще поговоримо з вами про роботу саме загальної вашої комісії, Київської міської ради, до якої ви входите. А однак у нас є вже запитання до вас. Слухаємо. Добрий день. Доброго дня. Будьте ласкаві. І зараз йде шалене перейменування вулиць. Угу. Але я не за це. На якій підставі, з яких коштів бюджету, коли бюджет обмежений, беруться повністю переробляти таблички? Чому на темному фоні будуть білими? Це траурні ленти писались колись так і пишуться зараз. Чому весь Київ буде в траурі? Це перше. А по-друге, корисно чи це зараз робити? Так. Коштів обмаль. Так. А ви таке робите. Почули, дякуємо, почули вашу точку зору, дякуємо за ваш дзвінок. Ну, такий, не можу сказати, що зовсім відповідає дійсно нашій сьогоднішній темі, однак, пані Наталія, прошу. Дуже дякую вам за дзвінок.
Так, є такий напрямок роботи в нас сьогодні, як перейменування вулиць. Цим займається спеціальна комісія з перейменування. Вони залучають спеціалістів, які взагалі цю потребу вивчають, чи потрібно це робити, чи не потрібно там по кожній конкретній вулиці. Угу. Хочу сказати, що з бюджетом, так, дійсно, завжди є проблеми, проте в цьому році в нас вийшло навіть перевиконання, і дуже багато коштів було перерозподілено і додано ще і на житлово-комунальні проблеми. Так. Так, на ті ж утеплення, ремонти. На ті, угу. Так, на ті потреби, про які я тільки що казала. Тому я особисто вважаю, що це не треба доводити до якихось там крайніх точок, не змінювати назви вулиць, яких не треба змінювати. От, наприклад, в мене на окрузі була ініціатива змінити назву проспекта Свободи. Угу. Так, я розумію, декомунізація, але проспект Свободи, він нікому не заважає, і це дуже гарна назва, на мою думку. І також були зібрані підписи мешканців про те, що це перейменування не треба робити. Так, так, і навіть на, ну, на комісії ми забезпечили те, що перейменування не відбулося. Тому до кожного конкретного випадку треба підходити окремо, розглядати, чи є необхідність, чи немає, і потім вже приймати відповідні рішення. Так. Так, дякую дуже. А я ще хочу запитати, а чому ви вирішили, що саме на чорному фоні будуть таблички? Мені здається, що це якась досить у вас неперевірена інформація. Якось, мені здається, що такого рішення точно Київська міськрада не приймала. Не, і, ну, не знаю, звідки у вас саме такі дані. Прошу, 223-0981, Виноградар. Далі, будь ласка, активно чекаємо ваших телефонних дзвінків, долучайтеся до розмови. А з вами, пані Наталя, також я хочу поговорити про загальну. Ну, тобто ми розуміємо, що зараз депутат як є представником округу, так і дійсно є представником однієї з постійних комісій Київської міської ради. От впродовж цього року по роботі вашої саме регламентної комісії, які моменти от ви можете виділити, які ви вважаєте найбільш суттєвими наробітками? Наробітками є дуже багато різних питань. Про те, що можу виокремити окремо, це те, що ми проводимо аналіз документів, які нам направляються управліннями, департаментами, зокрема, ми аналізуємо положення про управління, інші документи, і ті документи, які нам надсилає секретаріат, протягом цього року дійсно якість їх покращилася, тому що на кожній комісії ми наголошуємо, що ми є суто юридичною комісією, так. Ми не приймаємо рішення політично, як це відбувається на інших комісіях. Кожен з наших депутатів і членів постійних комісій, він має на розгляд окреме питання кожного дня, кожного засідання. Тобто порядок денний поділяється між членами комісії, і кожен розробляє певне бачення з певного питання, і потім вже комісія загалом приймає рішення по цьому питанню. І тому аналіз документів відбувається дуже і дуже суворий, і можу сказати, що за цей рік дійсно якість документів вона стала значно вищою, тому що всі вже звикли, що ми дуже детально аналізуємо документи саме на відповідність чинному законодавству, техніко-юридичні питання також розглядаємо. Ну, і об'єктивна точка зору також, так. Вона також враховується, правильно? Тобто, звичайно, немає там переважання туди-сюди. Так, дякую дуже. Слухаємо наступне запитання. Добрий день. Доброго дня. Прошу, будь ласка, говоріть, ви в ефірі. Доброго дня. Добрий день. Мене звати Юлія, я... Алло. Так, так, чуємо вас, пані Юлія, говоріть, доброго будь ласка. Доброго дня, ви мене чуєте? Так, так, так. Чуємо. В мене є питання до вас, я проживаю на вашому районі, в Подільському районі, в мене є питання до вас з приводу програми «Турбота». Справа в тім, що є в мене бабуся пенсіонерка, яка проживає разом зі мною, і мені хотілося дізнатися, чи має вона можливість отримати матеріальну допомогу по даній програмі? Якщо має, то що для цього потрібно, чи можемо ми до вас звернутися? Так, дякуємо дуже за запитання. Дякую. Прошу. За запитання. Звичайно, можете звернутися, звичайно, ми в цьому питанні допоможемо. Турбота на зустріч киянам є така програма, так, яка так. Надає кошти з бюджету міста тим категоріям населення, які цього найбільш потребують. Я пропоную вам звернутися до приймальні, там є перелік документів, він не є великим, проте є особливості. Одна з особливостей полягає в тому, що дохід людини, яка подає на цю програму, має бути не вищим, ніж 2260 гривень. Угу. Це таке єдине суттєве обмеження.
По всім іншим уже питанням там по є всім іншим питанням вирішується в особистому порядку. Проте також хочу зазначити, що коли ми надаємо матеріальну допомогу з мого фонду, я також деяким людям, яким це дуже потрібно, там є випадки з тяжкими хворобами, коли потрібно більше коштів. Я намагаюся видавати одразу дві допомоги, тобто із свого фонду, і також подавати на турботу, тому що з власного досвіду можу сказати, якщо депутат подає за своїм запитом. Ну, звичайно, пишеться заява від людини, але подається через депутата. То сума значно вища, тому що ми можемо надати кваліфіковану юридичну допомогу, допомогти написати заяву, вказати саме ті питання, проблеми, які є в людини, і тоді виплата буде значно вищою, тому що ми її обґрунтовуємо і доводимо до відповідних органів, що дійсно потрібні ці кошти цій людині. Так, тому ну, обов'язково звертайтеся, номери телефонів можу ще раз. Так, якщо можна, давайте ми будемо нагадувати. 044-228-06-80 та 073-438-23-63. Дзвоніть, будь ласка. Так, дуже дякую. А скільки взагалі ви видали за цей рік матеріальної допомоги? І чи були взагалі ну, от, дійсно такі суттєві випадки, коли потрібно було звертатися саме за нею? Дуже багато таких випадків, на жаль, тому що ми знаємо, яка зараз у нас ситуація в країні. Проте ми намагаємося допомагати усіми, усіма заходами, які тільки можливо. Навіть є такі випадки, коли звертається одна людина, проте в неї дуже велика проблема, тяжкі хвороби, тяжкий сімейний стан. І я пропоную тоді звертатися, якщо там чоловік, то також і дружині, щоб отримати більше, тому що ми знаємо, що є... 1000 гривень на людину з депутатського фонду – це максимум, що ми можемо видати. Близько 150 сімей звернулися до мене цього року, і ми всім їм видали, звичайно, матеріальну допомогу. І ще близько 30 до кінця року я планую видати, тому що ну, там є певна процедура, через комісію проходить це звернення, і до кінця року ще близько 30 людям буде видана допомога. А не починають зловживати цим моментом, що дійсно може бути так? Ну, може бути таке, я це розумію, я це бачила, проте я особисто приймаю кожну людину, яка звертається до приймальні саме за матеріальною допомогою, спілкуюся з нею особисто. І от з мого досвіду я не бачила жодної людини, яка просто прийшла і зловживала цим правом на отримання матеріальної допомоги. Дійсно є проблеми, дійсно люди і розповідають, і приносять документи, які це підтверджують. Дійсно, це спричинено тією ситуацією, яка є. По спілкуванню ви дійсно бачите, що людина дійсно потребує відповідної підтримки. 150 сімей – це дійсно об'єктивно. Так, дякую дуже. Прошу ще раз, 223-0981. Ми говоримо сьогодні про питання масиву Виноградар. Будь ласка, жителі Виноградаря, звертайтеся далі з вашими запитаннями. Ми чекаємо всіх ваших телефонних дзвінків. Пані Наталія, минулого разу ми з вами обговорювали так детально взагалі питання ролі жінки-депутата у Київській міській раді. І ви також розповіли, що була створена така, ну можна сказати, організація «Жіноче крило», до якої входять жінки-депутати саме в Київській міській раді. Розкажіть впродовж цього часу, чи були у вас проекти, до яких ви вже долучилися? Ми навіть не долучалися, а були ініціаторами таких проєктів також. Хочу також наголосити, що це не тільки жінки в Київраді, це жінки Київської територіальної організації партії «Солідарність», тобто партії, членом якої я є. І якщо ми минулого разу з вами спілкувалися, цього ще не було, а зараз вже це є. У статуті партії було закріплено саме жіноче крило і на додачу ще й молодіжне крило. Це є дуже важливим і суттєвим, тому що на міжнародній арені партії, які мають ці два напрямки, вони цінуються більше, і взагалі для європейських партій це вже стала практика, це такий же самий орган, як там і Рада партії, як і всі інші. Тому це було закріплено на рівні статуту, за що я дуже вдячна нашому керівництву. Так були ініціативи, також була ініціатива по збору допомоги в Мангушському районі, це Маріуполь. Дієві зміни назви організації, яка цим займалася. До цієї акції ми долучилися. Усім крилом ми збрали допомогу дітям. Це і одяг, це і іграшки, і канцелярія. І коли ми почали це збирати, мешканці, от по своєму округу, можу це сказати, вони почали приносити не тільки для діточок, як було запропоновано в акції, а й для більш старших людей. І дуже різні речі, дуже корисні речі. За
півтора тижня такого збору моя приймальня зібрала близько 250 кілограм цієї допомоги. Звідки тобто це ми люди знаємо, просто приносили, так? Так, це просто люди приносили. Це як сарафанне радіо у нас працювало. Ми один-два рази сказали нашому активу, сказали, і вони просто почали приносити. Для мене було дуже великим сюрпризом це, тому що ну, депутатське приймальня, більшість людей, вона звертається по допомогу. Вони приходять, щоб щось отримати, про якісь проблеми розказати, а тут ми бачили протилежну картину. Люди просто приносили все, що в них залишалося. Ну, діти дорослішують, залишаються якісь речі. Так, це так. Все не викидається, а десь там ховається. А це був привід саме для того, щоб люди принесли. Угу. А я так розумію, що і в принципі ви і надалі активно продовжуєте співпрацювати саме з цією організацією, так і інші проекти підтримуєте. Так, і будемо і надалі, і продовжується і зараз збір, продовжується збір по інших районах, тому що інші депутатські приймальні також долучилися до цього. Ми продовжуємо збирати, і я так розумію, це буде постійна акція, а не тимчасова. Ну, дуже багато переселенців з зони АТО, вони переїжджають до Маріуполя та області, і дуже багато сімей, які потребують цієї допомоги, особливо, коли зараз є дуже великі холоди, є потреба в одязі, тому ми збираємо і надалі будемо збирати і пересилати туди. Я так розумію, що ваша депутатська приймальня разом з активом і взагалі, в принципі, от дійсно і бійців антитерористичної операції підтримує і досить часто збирає саме кошти та ресурси для того, щоб їх підтримувати. Також і для бійців АТО я особисто приймала участь в тому, щоб зібрати кошти, і ми купували продукти харчування, відправляли туди. Просто кошти також збирали, відправляли туди. Жіноче крило – це саме напрямок з дітьми. І Також активно приймала участь. Так, активно приймали і будемо приймати. Так, дякую дуже. Прошу, ще раз хочу нагадати, 223-0981, ми говоримо сьогодні про масив Виноградар. Будь ласка, жителі Виноградаря, долучайтеся активно до нашої розмови. Округ номер 80, пані Наталія Маслова сьогодні є у нашій студії. Ми говоримо сьогодні саме про питання цієї частини міста. А можливо, у вас є якісь плани на подальшу роботу? Тому що я розумію, що наразі ну, це така дійсно тема, дуже багато різноманітних громадських організацій долучається саме до підтримки переселенців і учасників АТО, однак якісь, можливо, інші сфери, в яких ви також хочете долучитися саме як жінки? Звичайно, є така сфера. До Дня Святого Миколая ми готуємо благодійний аукціон для допомоги дітям-сиротам. Це Київський міський будинок дитини. Ми зараз також на округах своїх будемо збирати лоти для цього аукціону. Це можуть бути будь-які поробки, будь-які взагалі вишиванки, якісь просто вишивки, будь-які корисні та цікаві речі, які роблять наші мешканці своїми руками. Хочу зазначити, що дуже багато спілок, громадських організацій, от, зокрема, на моєму окрузі, це громадська організація «Інвалідів Єдність», вони роблять дуже багато цікавих, красивих речей, і вони скаржилися на те, що вони можуть видавати це там на якісь виставки, але ну, натомість вони нічого не отримують, навіть там якихось заохочувальних призів. Ми домовилися, що вони зроблять для нас, для нашого аукціону, якісь витвори, і ми обов'язково їх заохочимо, обов'язково надамо, ну, принаймні, солодкі подарунки, так точно, і сподіваюся, що навіть буде більше якась благодарність від нас. Так, так. Ну, дійсно, такий досить суттєвий момент. Тобто, я правильно розумію, що, в принципі, фактично, от всі нюанси, які пов'язані саме з жіночим крилом, вони дійсно стосуються більше ну, того, за що має братися жінка взагалі і у своєму житті. Ви так само просто переносите це на такий більш високий депутатський рівень. Звичайно, тому що ми розуміємо, що чоловіки, так, вони мають важливіші справи, але я не буду казати про те, що не жіноча справа бути в бюджетній комісії або у комісії власності. Просто зараз жіноче крило, воно тільки починає свій розвиток, і, звичайно, і це природно, що ми займаємось більш такими питаннями, які відносяться більш до жіночої сфери, тобто дітьми, питаннями малозабезпечених, питаннями переселенців і так далі. Проте ми плануємо надалі освоювати інші сфери. Я просто впевнена, що якщо жінок буде більше у політиці і більше буде мати можливість така жінка приймати участь у прийнятті якихось загальних, загальноукраїнських рішень і
тільки в такому випадку ми зможемо досягти миру і вирішити усі такі більш загальні проблеми, які в нас зараз існують. Так, дякую дуже вам за вашу таку точку зору. У нас є запитання до вас. Слухаємо. Добрий день. Алло, здравствуйте. Прошу. Доброго дня. У меня вопрос к Наталье как депутату. Может ли она помочь в этой ситуации, потому что патрульные гаишники говорят, что они ничего не могут сделать. Проспект Гангадзе, 18 номера, у нас есть поворот, который регулируется разметкой и светофором. Разметка, запрещающая ехать от леса поворот налево. Этот поворот включает в себя как минимум 8-12-этажных домов и районное отделение милиции. И там по разметке запрещен как бы въезд. Угу. Все до единого нарушают. Все нарушают, если стоит патрульная ГАИ, она всех штрафует. Но тем не менее, я здесь живу уже больше 30 лет, за этот промежуток, и 20 лет езжу на машине, за этот промежуток только один год была разметка правильная, которая разрешала поворот. Подходя к патрульным полицейским, которые вот здесь в РОВД на Гангадзе 8, угу, которые приезжают, они говорят, что мы сколько писали с Верной, на нас никто не обращает внимания, только местные депутаты могут куда-либо что-то сдвинуть. Можете ли вы в этом плане помочь, потому что это касается всех людей, которые живут в этих домах, и все равно это большая проблема, как для этого участка. Так, дякуємо дуже за дзвінок, дякуємо, що зателефонували. Ще раз нагадаю, Виноградар, будь ласка, ми сьогодні раді вас почути, 223-0981, долучайтеся далі активно до нашої розмови. Пані Дар'я, я знаю, що вже вирішували подібні питання саме з регулюванням руху. Прошу. Дуже дякую вам за запитання, це дуже доречне питання. Хочу також запросити вас до своєї приймальні. Я, звичайно, записала адресу, і я сподіваюся, що оператори записали так, номер телефону. Так, так, редактори обов'язково вам передадуть. Звичайно, ви можете звернутися, і вже така стала практика, коли мешканці звертаються і збирають підписи з певної проблеми, і потім, підсилюючи моє звернення підписами мешканців, ми до відповідних органів таке звернення направляємо. Звичайно, якщо проблема існує, ми не пишемо звернення моє депутатське з цього приводу, але хочу наголосити, що це трошечки не мій округ, це округ Олексія Окопного, можете до нього також звернутися, проте це і не може зупинити мене, щоб не написати відповідний запит. Тому можете звернутися до моєї приймальні або до депутата вашого районного, як вам буде зручніше, і, звичайно, це питання ми вирішимо. Хочу сказати, що з таких подібних питань були близько 5 звернень за цей рік. У вас, так, на вашому окрузі? Ми встановили 4 пристрої примусового зниження швидкості в певних місцях, там біля школи, і так, в місцях, які цього потребували, також на звернення мешканців, також встановили знак, що забороняє проїзд великогабаритного вантажного транспорту, тому що в мене поблизу округа будується великий новий житловий масив, і багато вантажного транспорту там їздили, це спричиняло великі незручності мешканцям, тому що, по-перше, це цей гул. Так, так, і шум, дійсно. І вранці, і вночі, і це дуже погано впливало на стан покриття автомобільних дорог, які там були. Так, але також на вимогу мешканців ми встановили цей знак, і зараз там рух обмежено. Для вас, як для депутата, була складна ця процедура? От повністю починаючи від того, що мешканці звернулися, і от аж до встановлення цих. Тому що різні депутати по-різному взагалі описують стосунки. Вона не складна, проте це вимагає багато часу. І якщо ми просто пишемо запит до якогось органу і сидимо, чекаємо на відповідь, ми знаємо, що за законодавством це один місяць, а це достатньо великий термін, і є такі проблеми, які врегульовувати потрібно вже сьогодні, а не чекати місяць на відповідь, яка може бути простою відпискою, таке також трапляється. Тому треба телефонувати. Дуже дякую команді своїх помічників, які все це роблять. Роблять досить успішно, і нарікань з боку мешканців не було. Вирішуємо проблеми майже одразу. Так, дякую дуже. Є ще запитання. Слухаємо. Добрий день, ви в ефірі. Здравствуйте. Добрий день. Доброго дня. Меня зовут Татьяна, я живу на Виноградаре, и Наталья Владиславовна рассказывала о женском крыле немного. Мне интересно стало, вот каким образом могла бы я как-то приобщиться к этому делу. Я долгое время находилась в декретном отпуске, хотелось бы как-то быть социально активным человеком, может быть, помочь как-то своему району. Могут ли вот просто жители района поучаствовать
Діяльність женського крила партії. Дуже дякуємо вам, дякуємо за запитання. Прошу, пані Наталі. Дякую дуже. Це те, про що я казала, що мешканці є дуже активними, деякі, звичайно, не всі, але я розумію так, що ми до цього йдемо. Угу. Вони є дуже активними і вони хочуть долучатися до всіх ініціатив. Тому хочу вам повідомити, так, звичайно, ви можете вступити у жіноче крило, жіночий рух нашої партії. Для цього треба вступити до партії. Це можна зробити, звернувшись знову ж таки до моєї приймальні. Ми охоче і радо вас приймемо. І також хочу наголосити, що будь-яка ініціатива, яка буде йти від членів жіночого руху, жіночого крила нашого, вона буде сприйнята, ми її вислухаємо і будемо намагатись реалізовувати. Ну, тому що такі інституції, вони створюються для того, щоб почути мешканців, почути людей, почути їх проблеми і вже на більш високий рівень їх донести і, звичайно, вирішити. Тому я дуже дякую, дуже вдячна, що вас це турбує і що ви хочете долучатися і робити щось самі також. Дуже дякую. Так, дуже дякую я вам теж за такий дзвінок. Ще раз нагадаю, 223-0871 Виноградар, будь ласка, у нас є ще час для того, щоб ми почули ваші запитання, долучайтеся активно. Пані Наталя, а я у вас хочу запитати, а ви збираєтеся взагалі діяльність ось цього жіночого крила, якимось чином поєднувати з діяльністю вашої профільної комісії? Тому що ми розуміємо також, що от взагалі саме формулювання депутатська етика, воно також тут потребує, ну, певною мірою такого жіночого підходу до вирішення питань. Так, потребує дійсно. Так, ми будемо змінювати кодекс етики. Ви знаєте, ми прийняли новий регламент. Так, так. І зараз наразі на часі вже зміни до кодексу етики. Є певні напрацювання. Так, треба внести деякі положення, які стосуються сексизму і недискримінації. Угу. Треба внести відповідні положення і до нашого кодексу етики також. Проте не можу сказати, що є якась дискримінація або там якісь проблеми і питання саме по роботі в Раді. Проте, все ж таки, треба закріпити це на нашому нормативному рівні. На місцевому, так. Угу. А коли це буде зроблено? Коли ви плануєте? Найближчим часом. Тобто, вони вже пророблені, просто слід це все узгодити? Зараз ми працюємо над цим, і я думаю, що не наступне засідання, проте там, протягом 2-3 місяців ці зміни будуть внесені. Угу, так, дякую дуже за це. Прошу, ще раз нагадаю, 223-081 Виноградар, будь ласка, долучайтеся активно до нашої розмови. А зважаючи на те, що у вас такі активні жителі на окрузі, вони думають про створення ОСББ? Це насправді є дуже великою проблемою, тому що ОСББ, ну, треба створювати все ж таки. Угу. Ми робили телефонні дзвінки мешканцям, ми пропонували провести лекції, провести роз'яснювальну роботу, як це робити, наскільки це важливо, для чого це робити. Проте от саме в цій сфері ми не отримали якогось відкліку на наші запитання, тому що всі кажуть, так, дійсно, ми хотіли б, і ОСББ це начебто гарно, проте, ну, у нас немає часу цим займатися, або там, ми надто старі, щоб цим займатися, або ми надто молоді і активні, щоб цим займатися. Тому поки що ця робота тільки планується буде проведеною. Угу. На сьогодні. Але ви продзвонюєте, тобто правильно розуміла, що ви продзвонювали так. Дійсно жителів вашого округу, ви ініціювали, тобто ви підтримували саме створення ОСББ, саме тобто ініціювали те, щоб так. створювати. Так, створювати і дуже важливо пояснити, навіщо це створювати і як це створювати. Угу. А взагалі такі телефонні опитування ми робимо досить часто з різних питань. З питань, наприклад, були встановлені вікна. Ми телефонуємо мешканцям, питаємо їх думку, чи було все правильно зроблено, чи якість робіт відповідає тому, як вони вважали, це мало бути. Угу, і, угу. звичайно, ми отримуємо якісь коментарі, здебільшого позитивні. Проте, якщо є якісь нарікання, ми також це враховуємо в роботі обов'язково і намагаємось виправляти. А наскільки часто є нарікання? Тому що наразі депутати досить часто взагалі говорять про проблему з співпрацею з органами виконавчої влади, ну і, звичайно, також про проблему співпраці з підрядниками, які виконують ремонтні роботи. Хочу зазначити, що на моєму округу таких проблем майже не було. Є якісь затримки, наприклад, в 242-й школі був виділений 1 мільйон гривень на ремонт спортивного залу. Угу. Проте роботи почалися у жовтні, вони мали б завершитися ще там 2 місяці тому, а вони тільки почалися. Але це, ну, це не проблема підрядника, це проблема бюджету нашого, його розподілення. Угу. Я так сподіваюся, що в наступному році цього не буде, тому що в нас є система ProZorro, яка
здебільшого покращує роботу, але трішечки робить її більш довгою. Угу. Тобто у вас немає питань, з якими ви там можете суперечитися з, припустимо, тими ж органами виконавчої влади, коли от ви знаєте, що там роботи мають бути проведені, а вони не проведені вчасно або не проведені якісно? Ну, от я ж кажу, що щодо якості немає таких нарікань, а щодо вчасності, так, є. Є питання, проте ми в робочому порядку все вирішуємо. Так, дякую дуже. Прошу, ще раз хочу нагадати, залишається невелика кількість часу для того, щоб ми почули ваші запитання. 223-0981. Ми говоримо сьогодні про питання масиву Виноградар. Будь ласка, долучайтеся активно. І, звичайно, також хочу наголосити, що пані Наталія також є представником профільної комісії, постійної комісії Київської міської ради з питань регламенту та депутатської етики. Тож, прошу, будь ласка, чекаємо ваших дзвінків. Пані Наталія, а от впродовж цього року взагалі з якими питаннями найчастіше до вас зверталися мешканці вашого округу? Тому що ми так частково проговорили, так, дійсно, який у вас був звіт, яким чином ви розпоряджалися саме депутатським фондом. Однак, які питання найбільше цікавлять саме жителів Виноградаря наразі? Звичайно, це питання житлово-комунального господарства. Цих питань найбільше. Також питання матеріальної допомоги, вони майже рівні з попереднім питанням, тому що мешканці звертаються по допомогу, яка їм потрібна також на оплату цих рахунків, які приходять за квартплату і таке інше. Так, так. А от повертаючись до питання ЖКХ, от ви зазначили, що дійсно вони також є одним з найбільших частин. Яким чином ви розставляєте пріоритети? Тому що ми розуміємо, що досить багато людей дійсно звертаються з приводу цих питань, однак ми не можемо для всіх виділити одразу кошти там на ремонти і на ті ж міжквартальні проїзди. Яким чином ви розставляєте пріоритети? Там, де більше активістів саме долучилися, і там, де більше є скарг, чи оцінюєте дійсно стан, яким де насправді це потрібно? Ми намагаємося поєднувати ці два підходи, тому що так дуже важливо, щоб активісти долучалися, звертали нашу увагу на те, що якісь проблеми існують. Проте так було таке, що встановіть, будь ласка, дитячий майданчик, але він там встановлений. Проте треба його встановити там через 50 метрів ще один. Угу. А тут один вже стоїть. А є такі двори, в яких взагалі немає. Тому звичайно треба спочатку говорити з активістами, а потім виходити і дійсно дивитися, що є, чого немає, що в якому стані. Потім вже приймати рішення. Тому я кажу, що ми намагалися поєднувати ці два підходи, і так, щоб усі залишилися задоволені, а ті проблеми, які в цьому році ми не можемо вирішити, ми їх ставимо першими на наступний рік. Угу. Тобто у вас вже є приблизний список, так, перелік того? Так, є вже черга на наступний рік. На наступний рік, яким чином це буде? Це так само, я так розумію, що це саме базується все на зверненнях мешканців більше, так, на тому, що яким чином вони звертаються і де вони акцентують увагу. Правильно я розумію? Так, так і я. Дуже важливо співпрацювати з мешканцями і дуже важливо їх заохочувати до цієї співпраці. Тому більшість людей, які зверталися, збирали підписи, звертали нашу увагу на якісь проблеми, ми намагаємося зробити для них щось, не просто вирішити питання, а ще й, наприклад, запросити на екскурсію. От в цьому році, цієї осені навіть, вже було проведено 3 екскурсії, такі подібні. Це і скит Свято-Веденського монастиря, що знаходиться в Томашовці, Фастівський район. Також була екскурсія до Чернігова. А на минулому тижні була екскурсія на іподром. Вона була для дітей з особливими потребами, а також для спілки інвалідів «Єдність». Тому що іпотерапія, як і дельфінотерапія, в принципі, є дуже корисною, дуже гарно впливає на людей, особливо на людей з якимись вадами, проблемами і здоров'ям. Тобто намагаємося заохочувати, намагаємося привертати увагу мешканців і якось їх поєднувати між собою. Так, так, для того, щоб вони дійсно переживали. Будувати команду, яка б могла не тільки в приймальні щось робити, а й саме з мешканців, які безпосередньо бачать ці проблеми і з ними живуть. Так, дякую дуже. Ну, здавалося б, такі звичайні питання, а хто б ними ще міг перейматися, якщо не жінки, правильно? Так, слухаємо останнє запитання. Добрий день, ви в ефірі. Наталю, я хочу таке предложення. Ви на Київраді роздивіться питання, щоб транспорт, який йде по проспект Правди, ви вибили гроші, відремонтували, красива дорога є, все. Ну нащо нам цей транзитний транспорт? Треба рішити якось із Оболонською адміністрацією і от Кондратюка пустити транспорт від Дізней, хай той транзит іде мимо Виноградаря. Оперше, чистіший воздух буде, і дороги, щоб поремонтували, газопроводна розбивається, і Правди.
вложили гроші, а грузовики його розтрощать. Це все. Жалко за це. Це перше питання. Mm-hmm. І друге питання в мене таке. Чому в бюджеті не заложено ні одної гривні на строїтельство соціального житла? Дома старіють, рушаться, воно все чисто, а скільки прекрасно, город строїться, розстраюється, все, але київляни от цього нічого не мають. Не, от дивіться, випускники інтернату, дітки, де їм діватися сиротам? Раніше хоч училища були, общежиття були. Час немає дитині, де дітися. Так, вони так. Почули. Дякуємо дуже за дзвінок. Почули ваше звернення. Прошу, пані Наталія. З першого питання щодо проспекту Правди. Так, дійсно, там був цього року зроблений дуже великий, дуже гарний ремонт. Покриття майже ідеальне. І так, є проблема з транзитним транспортом. І я сподіваюся, що, мабуть, разом з вами ми її зможемо вирішити. Тому що, знову ж таки, я всіх заохочую збирати підписи за певну ініціативу. Тому що ця дорога, вона є дійсно транзитною. І там і новобудови транспорту, де їде, так. І на виїзд з Києву. Вона є дуже популярною. Тому для того, щоб внести якісь зміни з її цільового призначення, треба підписи мешканців. І я думаю, що ми цю ініціативу зможемо. Можемо донести до районної адміністрації. З приводу соціального житла? З приводу соціального житла також багато дуже звернень до моєї приймальні. Ми знаємо, що зараз такий наголос робиться на житло для ветеранів АТО, так. А також для дружин загиблих в АТО. Це є пріоритетним напрямком, тому іншого житла дуже не вистачає. Я сподіваюся, що наша комісія з містобудування врахує так, це. Так, врахує відповідний момент. Я вам дуже дякую, пані Наталі. Я вам дуже дякую за нашу розмову сьогоднішню. Дякую, що звітали. Давайте на сам кінець ще раз нагадаємо, де знаходиться ваше депутатське приймання. Моя приймальня знаходиться на проспекті Правди 62, офіс 37. Угу. Номери телефонів 044-228-0680, 073-438-2363. Угу. Так, я вам дуже дякую за нашу розмову сьогоднішню. Дякую, що ви до нас завіталися. Я вам також дуже дякую. Та, користуючись нагодою, хочу зазначити, що все, що ми в житті маємо, це те, що нам дали таким чи іншим чином наші батьки. І сьогодні в мого батька день народження, тому, тато, я хочу тебе привітати, я дуже тебе люблю, дякую, що ти є. З днем народження. Так, дякую всім, що були з нами. Я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас, і дякую дуже, що саме так завершуєте наш ефір. Я нагадаю, що сьогодні до нашої студії звітала депутат Київської міської ради, представниця депутатської фракції «Солідарність» пані Наталія Маслова. З вами прощаємося до завтра. Завтра побачимося з вами незмінно о 13:10 у прямому ефірі громадської приймальні. До зустрічі.